Німеччина дотримуватиметься збалансованих бюджетних правил і збільшуватиме видатки без утворення нових боргів. Так, за словами міністра фінансів Олафа Шольца, країна боротиметься з уповільненням економічного зростання. Наш федеральний бюджет функціонуватиме без нових боргів. Торік нам це вдалося головне завдяки великим інвестиціям і жорсткому дотриманню фіскальних правил. У майбутньому ми продовжимо цей курс. У випадку несподіваного економічного спаду, наголошує міністр, реакція буде ефективною. Стратегії і тактики для непередбачуваних ситуацій невдовзі обговорять на зустрічі міністрів фінансів провідних країн світу, що відбудеться у Сполучених Штатах. Перед нами постало чимало завдань. За наявної ситуації ризиків економічної кризи немає. Та яким би не був сценарій розвитку, ми готові до застосування будь-яких фіскальних заходів. Раніше цього місяця провідні фінансові інституції Німеччини закликали уряд Ангели Меркель у випадку погіршення показників зростання відмовитися від бюджетної політики створення нових боргів. Нині країна увійшла у фазу незначного економічного уповільнення, передусім через глобальні світові торговельні конфлікти. Невизначеність щодо Брекзиту і політичну нестабільність, як от військові операції турецьких військ на півночі Сирії.